Нардеп «Слуга народу» Третьякова впевнена, що всі професії нужны, всі професії важні. Голова комітету по соцзахисту заявила, що в Україні необхідно вивести з тіні платні сексуальні послуги і роздивитися можливості для ЛГБТ-спільноти на рівні держави. Яка ваша думка? Моя думка така, що Третьякова – це аморальна людина, яка, як представниця влади, робить заяви, які просто принижують кожну українську сім'ю. От ви кажете, я про неї тричі згадую, я про неї ще не один раз згадаю. І не тому, що вона подала на мене в суд і вимагає від мене компенсації 1 000 000 гривень, незрозуміло за що. А тому, що те, що вона назвала дітей з бідних сімей неповноцінними, це стосується і особисто мене. Я теж дитина із такої бідної сім'ї, мама одиначка, виріс в дитдомі, в інтернаті, все в житті сам добивався. В моєму класі в інтернаті борзянському так само 36 моїх однокласників теж із таких же сімей. Це принизили кожного з нас. Тому що замість того, щоб долати бідність, вони беруть, принижують цих дітей, цих мамочок, які тягнуті дітей. Вони їх просто знищують, тому що вони забирають у них взагалі мотивацію боротися за дитину. Тому що представниця влади, голова соціального комітету, замість того, щоб навпаки дати їм надію, дати їм руку допомоги, дати їм підтримку, ініціювати закони, які б полегшили життя цих бідних сімей, вони їх добивають молотком по голові. Ви неповноцінні, вас треба стерилізувати, ви такі-сякі і так далі, і так далі. І вона навіть не те, що ні мандат не склала, ні посади не втратила, і партія влади, ці слуги беруть її, захищають, розказують, що ми її не так зрозуміли. Так, да, ми, звісно, можемо щось не так зрозуміти, тільки серце не обманеш, серце так зрозуміло. І все це кожен сприйняв близько до серця. А тепер вони, у них і другий крок – це легалізація проституції. Вона, видно, після депутатства буде очолювати профсоюз проституток і готує для себе запасний аеродром.